Люди, я всім дякую. Розумієте, я десь колись ми з нами в житті перетикалися, десь я в організації у вас виступав, десь просто анекдот розказав. Якби не ви мене зробили артистом, я дякую президенту. Ну, це найвище, що може бути, знаєте, в житті. Я вам всім дякую. Своїй жінці, я дякую своєму тестю, дітям, родині. Моя родина з Констанції приїхала, з мого села приїхали.
мої колеги з Борщева прийдуть, не всі мої колеги. Мої копичинецькі дорогенькі ковбаси, хлопці, мені, якби не від тебе, я так... Люди, я вам всім дякую. Я дякую Господу Богу, що дав мені такий язик. І все. Люди, пізна година, йдіть вже додому. Все. Будьте здорові, я вам дякую.